ідейному натхненнику в проєкті 19-21, аби він нагородив наші команди, які сьогодні на фінальній точці своєї інкубаційної програми, але на старті свого життя як проєкту, за участь у інкубаційній програмі. Дякую дуже. Я хочу подякувати в першу чергу командам, які сьогодні презентувалися. І насправді ті люди, яким ще не дякували, це ментори проєкту. У нас є тут в залі ментори минулих інкубаційних циклів. І я дуже радий, що ви нас пам'ятаєте, приходите до нас в гості. Також я хотів би сказати, що міністр дуже задоволений результатами роботи команд. Він бачив ті проекти, які зайшли на інкубацію, і зараз сказав, що буде особисто підтримувати всі 5 проєктів і проштовхувати їх і в міністерствах, і в державних підприємствах, де я з якими проєкти пов'язані. Тому я думаю, ми окремо про це поговоримо, як саме побудувати цю роботу. Знайдемо вам правильні контакти. Ми вас не покинемо, будемо вас супроводжувати в ваших перемовинах з міністерством та державними підприємствами, так щоб у вас все добре склалося. Крім того, в нас є донорські організації, це перш за все фонд відродження, ще деякі фонди, з якими ми працюємо. І я думаю, що ми з вами окремо поговоримо про те, яким чином до цих фондів звернутися і допоможемо розіслати ваші матеріали і зробити правильне представлення для того, щоб ви знайшли кошти для подальшого фінансування ваших проєктів. На сьогодні ми розробили невеличку відзнаку для проєктів, які ми сьогодні випускаємо. Ви тепер стаєте членами нашого алумні-клубу. І тепер будете вже приходити до нас не те, що в гості, але як додому. Я хотів би подякувати всій команді 1991, деяким нашим випускникам. Точно приходимо як додому. Всім, хто зробили цей проект можливим, дуже вам дякую. Я думаю, що за такий короткий срок, і враховуючи те, що це були свята, дуже складно було зробити цей інкубаційний цикл, але все вдалося. І мені здається, що ті результати, які продемонстрували команди, вони достатні для того, щоб зробити життєздатні проекти далі з міністерством. В нас є невеличкі сертифікати і футболки незвичайні 1991 для команд. Я б хотів запрошувати поодинці команди до того, щоб вийшли на групову фотографію і отримали сертифікати. Першу команду, яку я хотів би запросити, це є Куток. Дуже вам дякую. Невеличкий сертифікат і футбол. Тільки є Куток, а є і футбол. Наступна команда – це Діагот. Я вважаю, що в нас є категорія людей, яких можна назвати серійними підприємцями в антикорупції. Це дуже добре. Дуже вам дякую. Я сподіваюся, що ви можете чути і бачити вас на екранах, не тільки в моніторах, але й в телевізорі. Наступний проєкт – це «Восьме коло». Я сподіваюся, що це остання змінна назва вашого проєкту. Тому що якщо ви поміняєте її ще раз, ми перестанемо вас ідентифікувати. Я вважаю, що треба вже поділитися з одним ім'ям. Ну, гарно нам подобається. Треба вкладати в бренд тепер. Дякую вам дуже. Та нам теж так зробити? Ні, я просто внимання, що ви себе так.
7 червоних красних ліній. Будем. Можна без конструктора, просто так. Я дуже радий вашій винаславливій роботі протягом цих 2 місяців. Треба тут зазначити просто, що є категорія людей, які не хотіли ставати стартаперами, але стали. Так, ну і наступна команда – це «Розумна країна». Тут в процесі вияснилось, що і я, і Сергій родом з міста Маріуполя. Я думаю, що в цьому є особливий сенс. Я дуже радий, що це не простий час. Ви захищаєте інтереси до класу так далеко від дому. Благодаря большой команде, которая поддерживает. Ну, Маріуполь, дякую, Лілія, вам дуже. Всі хочу просто запросити. Так, у нас є ще ціла година на поспілкуватись, поміряти футболки і більш детально познайомитись з проектами, тому що ви тепер дізналися про них загальну презентацію. І от ті, хто хочуть підтримати проекти, мені здається, зараз найкраща можливість. Ви інформаційний партнер, бізнесовий, або ви просто розумна людина, яка підкаже їм те, що їм потрібно. А після цього ми запрошуємо вас о 19.00 в бар-локацію, який є партнером інкубатору 1991, на вечірку. Всі люблять вечірки. Дякую. І давайте подякуємо Галині за те, що вона знайшла сьогодні майже цілий день для того, щоб провести цей захід. Дякую. Дякую вам. Сказала, що приходиш як додому, але справді як додому. Дякую. А давайте соберемося всі разом і для общей фотографії, як завжди, сфоткаємося. І стартапи можуть надіти нові футболочки з цих жолгатінчиком. Дізь, можна попробувати? А там є женські, є і мужські. Я ж його вдруг обнаружили, що він женський. А як їх розрізняють? А у мене є така назва? У тебе є фігурських? Як їх розрізняти? По розмірах фігурські. По розмірах. Ну почти. Серьезно, не надо? Серьезно, пойдем вчера создали. Где не пропустите Лилю вперед? Где не вижу?
Когда пришел Рашик. Приготовились? Да, давай. 3-4. Нормально. Так, теперь все серьезненько. Это серьезно. Пачка. Перестаньте бросать. Бумажка. Ого, есть? Да. Есть! Да. Есть! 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 Есть!